передати кінотеатр «Жовтень» в оренду трудовому колективу до 2020 року. Проект такого рішення за основу прийняли депутати Київради. Засідання проходило під наглядом активістів, а вони наголошують, вимагатимуть прозорого розслідування пожежі, яка сталася 29 жовтня. З подробицями Олена Царенко. Громадські активісти вимагають гарантій, що кінотеатр «Жовтень» разом із земельною ділянкою не передадуть комерційним структурам. Пікет влаштували під ЦВК, тут сьогодні засідання Київради. Друга вимога – знайти тих, хто кінотеатр підпалив. Перед камерами влаштовують дійство. Цей молодий чоловік, кажуть активісти, виконує роль рейдера. Ми постійно з моменту підпалу жовтня кажемо про те, що це є системна робота по знищенню культурних та історичних пам'яток в місті Києві. Тим часом перед депутатами Київради виступила директор кінотеатру «Жовтень». Їй пообіцяли, що поки будівлю відновлюють за оренду, платити не доведеться. Це проект рішення Київради, згідно з яким будівлю та земельну ділянку під кінотеатром передадуть в оренду колективу. Передати в оренду без проведення конкурсу цілісний майновий комплекс кінотеатр «Жовтень» згідно з додатком. Це йдеться про компанію «Кіноман». Це і є колектив співробітників, який на протязі багатьох років займався цим координацією дій в кінотеатрі. Це рішення взяли за основу. Остаточне планують ухвалити завтра. Заважає, на жаль, депутат за цим округом. Пан Дмитро Гордон, в нього є інше бачення, що має бути тут. Мабуть, не відновлення, а якась забудова. Яка моя позиція щодо жовтня? Я переконаний, що треба унеможливити майбутнє чи сьогоднішнє захоплення цього кінотеатру. Треба надати статус пам'ятки місцевої архітектури жовтню і треба зробити перед жовтнем сквер. Грошей на відбудову кінотеатру в міському бюджеті на цей рік немає, сказав Віталій Кличко. Тому відновлювати «Жовтень» мають спонсори та кияни-самотужки. Для цього міська влада створила благодійний фонд. На його рахунку вже є 10 тисяч гривень. На висоті 15 метрів на спеціальному автопідйомнику рятувальники демонтують дах. Вони пояснюють, це потрібно, аби крівля не обвалилася і погорілі балки не впали у приміщення кінотеатру «Жовтень». Ми збираємо аварійність, щоб могли приступити до роботи просто нормальні строїтелі. Тобто там висять балки в воздусі, які вони не можуть зняти. Без спецтехніки, без спеціальної підготовки вони їх не знімуть. 29 жовтня сталася пожежа. Перший найстарший кінотеатр столиці палав 4 години. Згоріли два зали. Збитки оцінюють у 7 мільйонів гривень. За статтею «Навмисний підпал» відкрито кримінальне провадження. Олена Царенко, Сергій Тищенко, Перший національний.